комісія і керівництво області, в тому числі і голова обласної державної адміністрації, ми зробимо все, щоб підняти народ, а кого і заставити для того, щоб робили ту роботу, яку вони принесли, яка називається шкодою. Про яку культуру можна говорити, про який розвиток культури можна говорити, коли, ви знаєте, в районах, в селах ті працівники, які безпосередньо працюють на цій ниві, ще буквально півроку тому отримували заробітну плату 0,25 ставки, а то і того менше. За останні місяці минулого року закладом культури вперше за роки незалежності додатково було спрямовано 800 тисяч гривень. А це дало змогу закінчити рік без боргів. Пів-дев'ятої вечора я йшла з аптеки, і налітає на мене собака, ротвейлер. Це темну ніч, я не бачила, вона була в наморднику, але ж я не бачила, що вона в наморднику. Збила мене з ніг і пошкодила обличчя. На даний час у нас є проблеми з вигулом собак, так як вони, ну, власники собак, вигулюють собаки без поводка, намордника. Це є грубим порушенням статті 154. На них ми складаємо адміністративний протокол і направляємо на адмінкомісію. Кожної суботи, неділі чергує 4 чоловіка. Крім того, ми ще проводимо окремі рейди. Є й тимчасові групи, які працюють під час збору врожаю в колгоспі. Якщо десь скоїться якийсь злочин в селі, чи добусь попередити, приходить той громадський помічник, який буде мати службове приміщення в себе, він все-таки може попередити цей злочин. І поки дзвонить, тут приїжджає оперативна група чи інспектор міліції, які розбираються. Тобто в кожному селі буде такий помічник в сільській раді, він буде знаходитися, як, допустимо, там на іншому пункті, де може реально допомога надаватися працівникам міліції. Піднявся тиск через те, що такі молоді, красиві дівчата тут. І мусив він мене піднятися. Вже є підвищення тиску, вже треба десь буде підлікуватися, але ще хвилювання. Перед собою треба мати хороший, нормальний тиск перед весняно-польовими роботами. Собаку почало дуже трусити. Там такі були конвульсії, що дитина по мені побачила, що щось не так, тож він сидів спиною. Він розвернувся, я зразу в сріку не повертаюся, не дивися. Ці тварини мають бути відловлені, простерилізовані і випущені далі. Моє запитання було таким, а як на рахунок інфікування? Особа, яка зі мною розмовляла, вона сказала, що їм будуть зроблені щеплення. Щеплення – це є профілактичний захід, а не лікування. І якщо ви інфікованій тварині зробите щеплення, інфекція від цього не вб'ється. Звичайно, що вона може вкусити, але ми не маємо таке теж дивитися на таке поводження з тваринами. Ну, ходили, дивилися, хто де живе, по обстановці. Дивилися, хто живе. От. І потім составляли план і грабували їх. Ніхто з них ніколи ніде не працював. І відповідно, навіть насторожувало те, що при попередній домовленості про скоєння цих злочинів вони говорили, що повинні бути люди, які їм не можуть чинити опір. Літній період, під'їдьте туди, ви там побачите притон. Там є проституція, де 30-40 дівчат 17-літнього, 20-літнього віку надають послуги. Відповідно, наркотики. Відповідно, я знаю, я спілкуюсь з таксистами, влас, в Луцьку будь-який таксист вам розкаже. Наркотики, венеричні хвороби, СНІД, побори, кришування працівниками міліції цієї ситуації. От мене теж цікавить, ну міліція може в Луцьку такі явні форми навести? Порядок в цьому контексті. Задокументована група осіб, які також, кажу, сприяли розвитку цієї інфраструктури. Ну, проводиться перевірка, кажуть, досудове слідство. Дана громадяночка підозрюється, і справа ще не закрита, у крадіжці грошей великої суми в школі, вчительки. І дану громадянку, якщо вже на то треба говорити, її впізнали дітки,
І на неї дітки вказують в присутності батьків. Знаєте що, ви б лучше показували, як ми розкриваємо серйозні злочини, а не таку якусь мелоч із жіночки, яка любить позловживати спиртним. І ви за неї запитаєте, що її з роботи вигнали раніше. А тоді будете подивіться її трудову діяльність. А оказується, що там діти бачили, що жіночка... Жіночка у коричневій дублянці довгій зазирала в клас, ще й чоботи на підборах. З моїми ногами я вже забула, коли чоботи на підборах взувала. Вилучили ту дублянку в мене. Я пояснюю людською мовою, що я була в зеленій дублянці, а не в коричневій. Коричневу я не одягаю, бо в мене перелом ключиці, а вона довга і тяжка. А зелена в мене легенька така дублянка. Старший слідчий карного розшуку замахнувся. По-перше, образливо те, що в житті мене ніхто так не принижував. Але найбільше я боялася, що мене в ногу ударять. Кричать, щоб я писала заяву. Мене з 3-ї години дня до 1-ї ночі отам так тероризували морально, щоб я писала заяву з повинною. Диктуйте, кажу, я буду писати. От вони і диктують. О такій-то годині я вийшла з дому, пішла за онукою. Онука була на уроках, як я вам розказувала. Я спустилася на 2-й поверх, знайшла той кабінет, де лежали гроші, зайшла, подивилась, нікого немає. Я зайшла, відкрила шафу, забрала велику суму. Ну добре, я кажу, а куди я її поклала? В карман. Бо я ж без пакета була. Нічого. Я пишу, поклала в карман. Добре. А хоч яка сума, я ж повинна її порахувати. Я ж не знаю, яка сума і куди я її поділа. Забрала онучку, пішла додому. А гроші куди я поклала? Пишіть, що напилася і загубила по дорозі. Я кажу, хлопці, то це ж смішно. Онуку не згубила, а гроші згубила. Ви прийшли, яку мене забирати? Твереза я була чи випивша? Твереза. То що тоді? Я з горя велику суму загубила і різко протверезіла? Я кажу, ребята, ну це ж смішно, внучку не потеряла, а гроші потеряла. Я кажу, ви прийшли мене якою забирати? Трезвая була чи випивши? Трезвая. А то що, з горя? Тоді я кажу, я що велику суму потеряла, з горя різко протрезвела? Я тільки згадую сьогодні за молочників, мене починає, ну я не знаю, мене трясти починає. Як, де ваша совість, кінець кінця? Хоч в одному торгівельній мережі в нас дешевше, чим в Вінниці, чим в Криму. Ви елементарно спецводокористування не можете оформити вже 5 років. Умніки там сидять. Всі напижені, всі в гарних кріслах, в гарних автомобілях. Чого ви повключали дотацію в ту ціну, яку вже ви заплатили? Положення в нас є про дотацію, його не було. Да, законом передбачено, але інших не було ж нічим. Вам же там сказано, який порядок, як воно має платитися, ця дотація. Де тільки є можливість вкрасти, обдурити, ніде не впустять її, я вам скажу. Ну. Вони не страдають нашим молоком. Вони везуть те, що їм треба, і все. Розбовтають його з прохлореною водою і в торгівлю. Гарну упаковку і все. Оце все, що вони можуть робити. О, насчет того, що забурнили, то вірно, але що не дадуть торгівлю, то ми навіть не знали. Ми сьогодні приїхали такі раді, що... Ну, що допродамо те, що в нас залишилось хоча б, ви знаєте. Тому що, якщо не можна, значить не можна, на тому буде кінець, і ми будемо сидіти вдома, і все. Люди будуть шукати і будуть незадоволені, це ясно. Ну, а людям, покупцям, ви кажете, що от є така загроза? Ну, ще не всі покупці знають, да. От сьогодні так конкретно, що вже знаємо ми, і не всі люди ще знають. Я не думав, що я буду займати цю посаду. Тому що в нас були визначені кандидати на посаду голови обласної державної адміністрації. Але в п'ятницю я отримав дзвінок, відбулася перша розмова, в суботу була друга розмова. І, в принципі, вже в п'ятницю я дав попередню згоду на те, що якщо буде запропонована моя кандидатура, то я готовий взяти на себе виконання обов'язків голови Волинської обласної державної адміністрації. Я звертаюся зараз до російськомовного населення Луцька. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, хоч одна проблема у місті Луцьку на території Волинської області з вами відбувалась? Якщо так, то яка? Підніміть руку, будь ласка. Підніміть руку, будь ласка. Так от дивіться, от така сама приблизна ситуація зараз відбувається в Криму. Ми маємо всі пам'ятати, ми українці. І ніхто і ніщо нас не розділить. Ніхто і ніщо не має ніякого права на самий маленький шматочок нашої святої української землі.
Я заявляю, що категорично засуджую дії російських військових. Це недопустимо, щоб цивілізовані держави порушували всі норми моралі, всі юридичні норми, всі міжнародні конвенції, всі домовленості, які можуть бути між цивілізованими державами. Криму треба доносити, що ми їх любимо, що ми хочемо, щоб Крим був разом зі всією Україною. В центрі Європи живемо, а живемо катастрофічно погано. Причому за 22 роки виросло нове покоління, правда? А з кожним роком все гірше і гірше і гірше. Надалі терпіти подібне неможливо. І тому в нас єдина вимога, так як ми не можемо просто зняти керівника, це має робити сама структура, ініціювати ці збори, на яких має змінити керівництво, щоб почули наше звернення, почули наш посил, так само і в районах. Тому що ми знаємо, що в районах люди залякані, вони бояться виступати проти. Ми хочемо сказати, всі, хто не злякається пана Горгута, вони всі будуть захищені. От. І я думаю, що на сьогоднішній день, коли зміниться керівництво правоохоронних органів, прокуратури, всі справи кримінальні, які були десь приглушені, десь сховані під килими, вони будуть знову підняті. Питання могло би розглядатися, якби не стан здоров'я. Що у вас здоров'ям? Щось серйозне? Що я мав. Сумнівне щастя пережити об'ємний вибух, відповідно, має наслідки після цього. От, крім того, половина от мене тут слуху немає. Вигоріло все, це начиння кувалда, молоток і так далі. Так що. Здоров'я. Я вже років 15 страждаю, два диска мені випадають через день. І вже і коліна вилітають. Так що. І рана боліть, нога прострелена насквозь. На жаль, не придатний до військової служби. У мене протез тазового суставу. І я можу піти, на жаль, можу піти на фронт тільки в супроводі швидкої медичної допомоги. У мене є хвороба, і з 2001 року в мене я ніколи не проходив військової підготовки. Я на сьогодні маю деякі проблеми зі здоров'ям, це однозначно. Які це проблеми, якщо можна? У 2005 році мав перелом хребта. І на сьогодні я маю серйозні проблеми з цим. Ну, я не пройшов Мінську місію. Але якщо буде необхідність, я однозначно сам піду до добровольців і буду захищати нашу державу. Я на сьогоднішній день багато маю задач тут, на місці, які потрібно вирішувати, і тому займаюся сьогодні цими задачами, які є. Я є опікуном бабці, на якої я опікуюсь. Договір довічного утримання в мене є, тобто це вже давно, і ну це ще одна причина, чому я навіть добровольцем поки що не пішов. Але мені 67 років в цьому році, і мені військкомат сказав: діду, ми не беремо. От військкомат вам сказав. А от в Луцьку, якщо, не дай Бог, прийдуть, я сам буду окоперити, ставити протипіхотні міни, протитанкові міни і наберу ще взвод. Можу командувати взводом, артилерійським, саперним взводом. ДКП «Луцьк-тепло» за время правління Кирчука. ДКП «Луцьк-тепло» за час керування Кирчука просто занепало і ведеться до банкрутства. Навіть взяти той безлад, який коїться у фінансових питаннях. Зараз видно, що в нас у «Луцьк-тепло» немає навіть коштів купити ні труб, ні запчастин. Ну нічого немає. Приховувалися в поїздному купе під обшивками в вагоні, під матрасами. Вилучення цих ікон тривало десь кілька годин. Після того доставили до краєзнавчого музею. Частина ікон до нас саме з цих партій, вона потрапила саме з Російської Федерації. Зокрема, вони їх збирались, колекціонувались саме по території Башкортостану. Частина ікон, вони велись пошуки їх саме на території України, зокрема в районі Центральної України. Ми можемо бачити різні стилі. 19 століття – це і бароко, рококо, класицизм. Ми бачимо високопрофесійні образи і народну ікону в цей період. Ми бачимо ікони академічного письма. Фільм, де показано вперше ту людину, яка першою побачила повішеного Володимира Васюка в Бріховицькому лісі.
Звичайно, такі речі вражають і просто дивуюся, чому так повільно та людина йшла до нас і нарешті прийшла. Ось чому це все так довго і нудно робиться в нашому суспільстві, що ми досі не маємо прямого сказаного про те, хто винуватий у смерті Івасюка, хто за це повинен нести відповідальність. Поки що ми цього не знаємо. Потім він наїздами приїжджав в Чернівці, ми просто з цією творчою молоддю зустрічалися. Да. В нас, я не можу сказати, що ми там, ну, як то кажуть, пили, гуляли, вибачте за грубість, таке. Але щось творче, десь ми зустрічалися, десь щось воно завжди було. І він був дуже такий творчий, він не мав часу, він завжди спішив. Пробували з ними поспілкуватись, але вони ведуть себе так, що коли бачать посторонніх, вони тікають і не йдуть на спілкування. Якщо він йде без Хатченка, є комісія, приймає рішення в міській раді, ми засідаємо, приймає рішення, що таку категорію людей ми харчуємо безкоштовно. Помогу, щоб мені дали, знімайте, бо в мене ж теж дітки, сім'я, треба, щоб вдітися, взутися, нема за що купити. Така ситуація зараз така случилася. Таку людину, яка без постійного місця проживання, все-таки хотілося, щоб були небайдужі наші мешканці Луцька, якщо вони знають, що в їхньому під'їзді, там, чи на криші, чи в подвалі перебувають якісь особи, там ночують, хай зателефонують 1580, є 102, є 103. Це ці якраз заклади, які задіяні і зацікавлені в тому, щоб цих людей вийти. Збираю кошти хлопчику 4 рочки, що хворіє на ДЦП. Я сама з Володимира Волинського. Ти визнаєш оці документи лівої? Не визнаю. Ні? Ні. Ну то як я їх тобі можу віддати? Якби ти правду сказала, я б, може, тобі їх віддав. Визнаєш, що вони лівої? Узнаю. Ну так, знаєте, я вам скажу, залежно подивитися на людину. Чи викликає вона довіру? Так, чи викликає вона довіру. Бо є такі, що ну, ходять, аби тільки випити, а якщо людина без ноги, ну, то, звичайно, видно, що людині треба допомогти. Ні, не довіряю. Ніколи там не давали гроші? Бувало, що давала. Фонди, які не мають взагалі в місті Луцьку, не мають хоча б офісу. І коли ти питаєш, а де у вас офіс? В Києві. Ні в якому разі їм не кидайте, тому що це суто псевдоволонтери, які вони, самі скривають скриньки в себе на квартирі, де вони орендують. А де вони беруть кошти на орендування з тої скриньки, що видали? А де вони харчуються з тої скриньки, що видали? А де вони вживають алкоголь чи гуляють по вечорям з тої скриньки, де ви? Свідома людина вона далі почне зацікавитись. А що це за дівчинка? А покажи, ну, будь ласка, бумаги твоєї мами. А покажи, ну, будь ласка, свіжу виписку з лікарні, а не двохрічну чи там трьохрічну і так далі. І це навіть можна на сьогоднішній день подивитися, як в тих волонтерів, псевдоволонтерів, які ходять з скриньками, що покажи свіжу виписку від лікаря, тому що кожна виписка, вона через кожних 3 місяці вона оновлюється. Жодних документів про те, що це є заклад охорони здоров'я, або, як зараз стверджують, що це є центр первинної медичної допомоги Рогачанського району, в нас немає, ніколи не було. Будь-яких актів введення в експлуатацію, більше того, в реєстрі речових прав на об'єкт нерухомого майна, воно і значиться як військовий комісаріат, власником якого є районна рада. Яка ця реформа, яка зроблена, мабуть, без погодження із громадою колишнього Рогачанського району. Якщо робити ремонт, значить треба було починати з криші, другий поверх, перший поверх. Можливо, це було б і житло для медпрацівників, чи для, як соціальне житло для учасників військомату, які сьогодні приходять цю службу. Закінчується контракт, вони звільняють житло, приходить інша команда і має де жити. І мають умови для праці. Всі відпочиваючі в цьому магазині далі, нужду свою і мусор все викидають біля нашого будинку. Ми проти цього. Тим більше ми взнали, що ця земля є комунальна, це не є приватна територія, що вони мають право тут ставити. І ми, як комуна, хочемо сказати свій протест, що ми не бажаємо тут цього магазину. Тим більше на круглорічній основі. Тим більше алкогольних напоїв, які вже пиво давним-давно вже прийнято, що це є алкогольні напої. Ми не хочемо, щоб тут продавалося. Тим більше наші діти тут відпочивають дуже рядишком. У нас дитячий майданчик 10 квадратів для 150 дітей. Там стоянка машин.
тут пиво, а дітям де діватись? Що, взяти якусь кучку, збудувати і їх всіх туди повпихати? Тож якось треба трошки про дітей думати, про майбутнє. В нас взяти там пиво, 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 а майданчика не одного немає. Оце. І що, ми маємо жити, коротше, так вже страна вже друге місце в світі має по алкоголізму. Тут вже зовсім буде вже це. В будинках точки, тут а точки, тут ну куди вже це. Для чого ворог хоче надломити психічне здоров'я і робиться ця психологічна війна? Для того, щоб коли прийде час X, люди були виснажені до межі психологічно, люди були втомлені, люди були налякані до такого рівня, щоб вони просто здались. Ми всі з вами маємо бути сильними, ми маємо зберігати розум холодним і працювати кожен на своєму місці. І щоб ми разом з вами зробили все можливе для того, щоб якщо хоч одна нога солдата-агресора сюди ступить, або хоч одна одиниця техніки заїде, щоб вони про це пошкодували і 10-му поколінню розказали, що так робити не треба, і тут їм робити нічого. Все почалося ще у 2016 році. Тоді Підгайцівська сільрада затвердила Роману Солонінці детальний план території, ось цієї самої для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Через кілька місяців уже Луцька райдержадміністрація видала містобудівні умови. Чоловік у Державній архітектурно-будівельній інспекції бере декларацію про початок будівельних робіт. Сквятковський. Навіть на поверсі такого не знаю. Скажіть, будь ласка, а в вашій квартирі має жити такий чоловік Роман Тимофійович Солонінка? Не живе в мене, вже я не знаю, коли це ще було. Він з машинами зв'язаний. Ага. З машинами десь до нього він останнім часом був. Ну, чесно слово, це ж немає, ні телефону немає. І що, він ніколи не будував такі от якісь великі ні, будинки, як оцей? Ні, багато, набагато, що ні. На кілька ні, поверхів, ні? Ні? Він не будував, то він зовсім не по тому ж. Ну, чого б він не по тому? Ремонтує машини, от таке щось. От таке він робив. А де він зараз їде, вже не знаю. Знаєш, що Рома зараз? В третьому боці на техогляді працює. Добрий день. А ми шукаємо майстра. Ми шукаємо майстра Романа Солонінку. Якого Романа Солонінку? А що ви хотіли? То ви? Що ви хотіли? А то ви чи не ви? Для чого ви його шукаєте? А то ви скажіть, пане. Пане Романе, відкрийте майстерню, поспілкуйтеся з нами. Як бачимо, від забудовника залишилася лише вивіска. Колишні співробітники компанії розповіли нам, що нині фірму багато хто шукає, але, схоже, кінці вже у воді. Працівники, які видавали колись ці документи, вже не працюють і відношення до діям ніякого не мають. Питання видачі документів ДАБІ, яке ліквідоване, не відноситься до моєї компетенції, в тому числі не відноситься до моєї компетенції надання стосовно цього коментарів. Якщо Київ уповноважує нас на дачу на виїзд, на перевірку чи на інші дії на підставі певних документів, підписаних головою чи іншими уповноваженими особами, ми здійснюємо дані функції. Але самостійно ми ці питання не ініціюємо.